Друзі, ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що у Держдумі та Кремлі під час так званої інаугурації пролунали вибухи. Патрушев відправив на трон двійника Путіна. Вся влада в нього. Втім, він не ризикнув самостійно виходити на політичну арену. Справжній Путін під арештом резиденції. Поряд з ним лікарі стан критичний. Вся влада в Патрушева на фронті все буде йти до заморозки та по тому сценарію, що писали французи. Телеграм-канал Кремлівський Щура пише, що Патрушев у патовій ситуації війна. Позиційна а на вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала заложено. Україні вирішили надати 800 кілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під F-16 Уже їдуть атакамси. Деякі вже приїхали. Крим на собі це відчув Кремля. Ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве стримує владу. Країну рвана частина спочатку Дагестан. Тепер Башкири та буряти. Малі народи відмовляються мобілізуватися та йти на війну. З боїнні окупанти закінчуються. Коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бур залужний правий щодо позиційної війни вона вигідна Росії, але і Росію штурмить. Ситуація Патова. Патрушев благає переговори через усі можливі канали звернення до залужного на всіх рівнях. В той же час залужний відповів Патрушеву разом із Сирським масованою атакою по схемах ППО Криму. Рубльовці, Москві, НПЗ, Червоні площі горить все залужний, сказав Патрушеву через дипломатичні канали. Поки не буде відведення військ. Говорити з вами немає про що. Саме залужний проти був першого договору, який зелені хотіли протиснути. На Стамбулі повстання проти російського диктатора Володимира Путіна цілком реальне, і організувати його можуть як генерали, так і більше нижче ряди російської армії. Таку думку висловив кандидат психологічних наук Дмитро Попов. Я думаю, що це може бути якийсь чорний лебідь з військових. Чесно, я бачу когось із генералів. Я думав, що на цю роль може підійти генерал Попов. Це не білогвардійський, а саме російський офіцер, а Теж прогнозований теж зі своїми поняттями кровожерливий у бік України готовий Україну взнести і знищити. Однак це людина, яка. Мала авторитету в своїй армії, коли його змістили, я очікував, що можливо щось станеться. Розповів він. Однак, генерал Попов канув у Лету, і невідомо де він і що він. На думку кандидата психологічних наук рано чи пізно в РФ все ж з'явиться фігура, здатна очолити такий бунт. Я думаю, рано чи пізно знайдеться який небудь Іванов Петров Сидоров з генеральськими погонами, шанований у військах, який буде в змозі своєї з'єднання. Це повинно бути не менше дивізії. Я так розумію, повернути в ту сторону, де знаходиться Кремль. Я в це вірю. А з точки зору політики, то навіть. Ті ж самі ФСБшники, зараз той самий він рулить всією цією системою, а не глава ФСБ. Я не бачу нікого. І пригожин точно не той, хто буде в змозі кинути якийсь виклик цій системі. Додав він. Якщо відбудеться бунт, нижніх шарів російської армії, то за словами експерта, він буде абсолютно нещадний і безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер, рівня полковника для управління цими масами і технікою. Без техніки ці піхотні маси у шинелях із гунтівками точно далеко не дійдуть, щоб керувати цим бунтом потрібна. фігура якогось врангеля колчака або щось в цьому роді я не бачу солдатського бунту, то того ж солдатський бунт був би можливий, якби була ідеологія з типом більшовизму, яка і плакає на зим населення. Ні релігії, ні ідеології в Росії немає. Тому потрібна якась людина, яка повинна все це очолити. А ось такої ми поки не бачимо. Але якщо знайдеться такий собі колчак або Бодінікін, і він зможе провести ці орди на Москву, то там кровинки пролється дуже багато. Марш Пригожина в цьому плані це просто автопро. Біг резюмував попов редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.